Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Сьогодні у Тернополі через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання. На деяких вулицях, зокрема, з 9 до 14 години світла не буде на вулиці Київська 244А, 67А, 7Д, 8. І на вулиці Тарнавського 26, також на вулиці Лепкого 10 та 14. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. За добу лікарі швидкої в області 386 разів виїжджали на виклики і госпіталізували 158 людей. У Тернополі за добу було 164 виклики і до медзакладів доставили 76 людей. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно, повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі. За добу у Тернополі народилося 5 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є троє новонароджених, два хлопчики і одна дівчинка, повідомила медсестра Ірина Дем'янчук. І в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народився хлопчик і дівчинка, повідомила чергова акушер Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск за півгодини.